Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Чемпіонат зі стріт-воркауту відбудеться у Тернополі 15 червня. Детальніше про цей вид спорту і особливість змагань розкажуть воркаутери Володимир Шмагай та Андрій Смолярський. Доброго ранку. Доброго ранку. Хлопці, для початку поясніть нашим телеглядачам, можливо, хтось не в курсі, що таке воркаут, в чому полягає цей вид спорту? Ну, стріт-воркаут – це взагалі тренування під відкритим небом з допомогою турніків, брусів і власного тіла. Яка особливість цього? Ну, тобто, якщо, наприклад, ти маєш фізичну підготовку, так, ти такий дебелий мужчина, то в тобі вдасться це, а якщо в тебе немає здібностей до цього, то все-таки можна навчитися? Чи це залежить так від таланту, який вже? Ну, здібності є в кожного точно. Бо тому що навіть якщо ти починаєш з нуля, всього ж треба більше часу. Наполегливості і дисципліни. Більше нічого не потрібно. Наскільки цей вид спорту популярний у Тернополі? Ну, в Тернополі він зараз не є дуже популярним, але... На такому аматорському рівні, напевно, так? Так, на аматорському рівні хлопці збираються, постійно тренуються, але так, що професійно, наразі це не розвинено в нас. Як давно самі ви займаєтеся воркаутом? На рік часу. Я десь зі школи, з класу 10-го. Це було десь на вулиці, на шкільному майданчику, де проходять, власне, ці тренування? Тренування проходять під відкритим небом, на спортплощадці. Ось всі пам'ятаємо, в дитинстві можна якимось чином самому самостійно зробити оці тренажери, спортивний інвентар. Чи можна це зробити у випадку воркауту, чи все-таки треба знаходити якісь такі професійні площадки? Можна взяти, наприклад, таке, як якісь купити турніки, вдома почепити. Можна взяти навесні бруси, ну, тобто почепити на стіну. Взагалі це не є проблема. Тобто, якщо ти не хочеш ходити десь далеко на площадки, чи зимі, наприклад, хочеш займатися вдома, ти собі просто на міцну стіну кріпиш бруси або турнік і займаєшся вдома. Зі скількох років можна займатися? Чи тут немає якихось вікових обмежень? Ні, вікових обмежень немає, тільки бажання. Ну, з 10 років це мінімум. Ото, що якраз тіло формується і з 10 років вже можна пробувати. Ну, але все-таки фізична якась підготовка повинна бути, чи вже вона напрацьовується впродовж? Напрацьовується. Тренувань. Чи обов'язково, я хотіла ще зазначити, скільки разів, можливо, ви отримували травми під час? Чи це такий безпечний вид спорту, чи все-таки є якась ймовірність отримати травми? Ну, перш за все, там є різні напрями. І залежно, який напрям ти обереш. Якщо, наприклад, джимбар, звичайно, це дуже травматичне і дуже небезпечне. Це коли там все викручуються руки, суглоби, тобто роблять всякі різні речі на турніку. Ну, це досить складно і досить небезпечно. А якщо ти займаєшся, наприклад, калистенікою, тобто на силу, і то я не думаю, що це травмує, коли ти робиш це з розумом. Звичайно, коли ти щось там виробляєш незрозуміло, то ти сам собі можеш нашкодити. Ну, ви ще десь страждали, чи були якісь травми? Ну, трошечки розтягувалося все, але так, щоб крупно, то фу. Все добре. Скажуть, на турніках можна розтягнутися, тобто стати вищим. Чи це правда, чи спростуєте цей міф? Ну так, звичайно, м'язи розтягуються, спина розтягується. Тобто є така ймовірність. Окей. Я не виріс, в принципі. Ну, кожне індивідуально, так? Я ще знаю, є ось такі спеціальні наплічники. Кістовики, так? Для чого вони і як їх застосовувати під час тренувань? Ну, коли безпосередньо там тренуєш якусь стійку або щось таке, то в тебе дуже кісті болять і бажано під час цього їх якраз використовувати. Вони просто укріплюють хват. Ні, я просто знаю це сонечко, яке робиться, так, такий трюк, прийом, то для того також вони чіпають якісь стрічки з тканини. То це не кістовики, це лямки називаються. Ага, це лямки, окей. То які ще, можливо, там атрибути потрібно для того, аби бути професійним воркаутером? Ну, якщо професійним воркаутом, то, звичайно, треба спандер резину, ну, тобто, який буде допомагати робити такі елементи, які ти ще не вмієш, щоб підтягнути твою вагу, зменшити її, тобто, щось в такому плані. Бажано також якийсь додаткову вагу, щоб укріпитися, зробити це міцнішим. І, в принципі, достатньо, щоб нормально почати займатися. А там вже все решта, дрібниці всякі, то вже по ходу діла. Ну, налокотники може бути ще таке, щоб трошки зменшити нагрузку на суглоби. Цим переважно займаються хлопці, чи є і дівчата, які є серед ваших знайомих, які дівчата? Є, так, приходять дівчата, теж займаються, розтягуються. Ну, не так, звичайно, професійно, але просто
приходять, тренуються. Але є такі дівчата, які підтягуються більше, ніж мені. Скільки потрібно часу для того, аби, як ви кажете, професійно вже займатися воркаутом? Сугубо індивідуально. Так. Залежить від твоїх результатів, як ти оце все, ну, скільки часу ти цьому приділяєш. Угу. Ось ви згадували якісь такі страшні слова. Це різновиди, так? Так, воркаут. Які ще є різновиди і в чому їхня особливість? Гетто-воркаут, тобто це тренування якраз на вулиці, власне, угу. І турнік брусові, тобто без додаткової ваги, щось в такому плані. Калістеніка, оце саме основне, що без додаткової ваги, без нічого, тільки своїм тілом, і тобто всі вправи йдуть отак. Джимбар. Це виходить, це, що я вам розповідав, що крутиться, і динамічний воркаут, коли всякі йдуть прыжки, 360 градусів на тренуванні, і всьому тому подібне. Так. Які елементи ви вже знаєте, і як вони називаються, і як вони виглядають? Флажок, передній вис, ласточка, теж один з базових елементів. Ласточка — це просто отак ногу назад, чи це інша ласточка? Так? Це трошки інша ласточка. Ну, це коли не вдалася ласточка, ти якраз летиш вниз. Класно. Я знаю, є шоу «Україна має талант», там неодноразово хлопці показували свої, демонстрували свій талант. Чи не плануєте ви якимось чином організуватися саме на і продемонструвати себе на якихось шоу? Ну, особисто я бачу це як в нас, як ми більше хочемо розвинути його напрям в Тернополі, але як такий талант шоу, то надіємося, хтось ну так сподобає цей воркаут, що доведе до такого рівня, що від Тернополя хтось поїде, наприклад, на таке шоу. Це би було для нас максимально круто. Наша задача — популяризувати. А чи є якісь рекорди стосовно саме цього виду спорту? Чи знаєте ви якісь світові рекорди? Хтось там більше разів сонечко зробив, чи ще якісь ці прийоми, трюки? Не знаєте? Насправді ні. Не знаю, залежить. Ну, це але якийсь рекорд можна в Тернополі встановити? Можна організувати щось таке? Так. Ну, так, можна. Розкажіть детальніше тоді, власне, про ці змагання, цей чемпіонат, який відбудеться у Тернополі. Як він виглядатиме, з яких областей приїдуть до нас учасники? Приїдуть команди з Чернівців. Тобто це цілі команди, не окремо індивідуальні? Так, це суто команди приїдуть. З Чернівців, Сум, і ще запрошували хлопців з Івано-Франківська, теж говорили, що будуть, і, можливо, ще з Києва. Тобто в інших областях цей вид спорту більш розвинений, чи ви б так не сказали? Ні, я б так не сказав. В кожній області є свої пацани, які сильно розвинені, які займаються. Ну, просто ми їх не бачимо, але вони є. Класно. І які області, так ми з'ясували, в чому полягатиме? Там будуть встановлюватися якісь, хтось буде, вони просто будуть демонструвати так свої вміння. А в чому полягає чемпіонат? Хтось же ж повинен виграти, так, перемогти? Так, у нас чемпіонат буде починатися з того, що команди будуть займатися в командному фрістайлі. Це кожна команда буде представляти себе, свої трюки, і судді по певних критеріях будуть їх оцінювати. Відповідно, буде переможець. Я просто знаю, що фрістайл – це коли говориш, так, цей реп у репі як фрістайл, так, коли є так. Ну, до речі, так, це така культура. І тут, виходить, от схоже. Тобто кожен виражає себе в міру своїх вмінь. І таланту. Без підготовки, ну так, просто індивідуально, не заучені якісь трюки. Може бути заучені, бо тому що це є командний фрістайл. Ага. І відповідно, перше, друге, третє місце буде. Потім буде індивідуальний фрістайл, коли кожен спортсмен, атлет може себе показати. Наприклад, хтось приїжджає тільки заради того. І хоче показати себе. Тобто немає команди, але сам він є дуже крутий і хоче себе показати, і всякі трюки. І відповідно теж по певних критеріях буде оцінюватись. Потім будуть номінації, челенджі. Це коли кожен може прийняти участь. Абсолютно кожен. Це буде підтягування з додатковою вагою, на бруса з додатковою вагою, без додаткової ваги на максимум. Це будуть віджимання, це буде виходи силою і ходіння на руках. Добре. І там може прийняти участь будь-хто, навіть глядач. Може записатися і прийняти участь. В 11 годині буде реєстрація. Є зареєстровані? Зареєстрованих немає, але на чемпіонаті будуть. Вже організуєте. Класно. Добре, тоді ще раз нагадайте, де відбудеться ці змагання, коли відбудуться, і хто може, має бажання з наших телеглядачів долучитися, яким чином вони можуть це зробити. В цю суботу так. В 11 годині починається реєстрація на пляжі Циганка. В кінці там є турніки.
І з 11 до 12 буде реєстрація, хто всі бажаючі зареєструються в номінаціях, ми це все випишемо, тобто куди ти, хоч, наприклад, тільки на турнік, будь ласка, обираєш сам. І з 12 години починається офіційне відкриття. Буде відкривати команда Break Crew, наші тернопільські хлопці, брейкдансери, і будуть показувати свої вміння і буде заряджати народ. І потім починається вже поблочне змагання, і ці всі змагання описані в нашому інстаграмі. create/yourself. І там знайти все повністю все описано. Також наш партнер дуже крутий, розіграє серед глядачів конкурс. І там буде дуже цікаво подивитися на цей конкурс, тобто навіть заради того варто прийти і просто подивитися. Це теж буде круто, і з глядачами буде всякі різні акції прикольні, тобто щось зробиш, отримаєш щось. А хто буде в складі журі? Це якісь професійні воркаутери, так чи? Так, будуть воркаутери з Польщі. Іван Наві, зокрема, він там має свої спортзали, професійно так, займається, змагання проводить так. І ще один суддею буде тернополянин Коля Джуніор. Які призи, аби вже можливо заохотити наших телеглядачів, хтось би хотів зробити? Для команди буде JBL колонка оригінальна. Це дуже крута колонка і відповідно з нею позмагатися варто. Буде також від сертифікат від Центру здоров'я Рух. Це відновлення м'язів. Це дуже такий комплексний підхід і не дешево коштує. Тобто це буде варто теж за нього буде позмагатися. Також від Оксани Петришин буде авторський масаж. Сугубо від неї, це дуже крутий масаж. І от різні такі призи, і також буде всякі штуки, котрі допомагають займатися воркаутом. І вони круті. Так що варто. Окей, хлопці дійсно заохотили, змотивували деяких наших телеглядачів. Стріт-воркаут – це на вулиці, так, прийомчики, але, можливо, в студії щось нам продемонструєте? Якби я вас дуже попросила. Можна, Володя покаже зараз віджимання, наприклад. Покажу різні види віджимань. Що ти продемонструєш? Я ще покажу таку стійку на руках. Спробую. Клас, клас. Що для цього потрібно? Потрібно вміти балансувати, так? Вся фішка в тому, коли вчишся, думаєш, що не виходить. А все лише навсього пальцями треба контролювати. Ага. Якщо навчишся контролювати пальцями, тобі так легко стає стояти на руках, що ти навіть не напрягаєшся. Клас. Дякую, хлопці. Так. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях були воркаутери Володимир Шмагай, Андрій Смолярський. Я бажаю вам класного чемпіонату. Нехай якомога більше учасників з різних областей долучаються до цих змагань.